Медикаментів для онкохворих недостатньо. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну тисячі пацієнтів із онкологією не мають доступу до медичних послуг і медикаментів у містах, які зазнають постійних обстрілів. Лікарні припинили планові процедури, а від цього залежить життя онкохворих. Медзаклади Західної України, звичайно ж, надають допомогу онкохворим переселенцям, але є велика потреба у хіміотерапевтичних препаратах. Через порушену логістичну систему налагодити постачання ліків зараз важко. І хоча закордонні компанії надають препарати, а люди в інших країнах збирають гуманітарну допомогу, проте в онкоцентрах кажуть, краще збирати гроші під конкретні медикаменти для онкохворих.